На Odessa Offshore Conference були присутні представники таких українських компаній, як «Укргазвидобування», «Геоюніт» та інші. Професіонали презентували свої нові проекти, ділилися досвідом та намагалися донести, що Україна знаходиться в критичному енергетичному стані. Однією з головних тем обговорення стала розробка Чорноморського шельфу. Саме з цим пов'язані перспективи збільшення видобутку газу і нафти в Україні та посилення енергетичної незалежності і розвитку економіки держави. Розробка шельфу Чорного моря, вона є пріоритетною і И это тот вектор, куда мы должны двигаться, иначе, как сказал руководитель Укргаздобычи, иначе это делают другие причерноморские страны, и они развиваются в этом направлении, поэтому развиваться нужно и нам. Спеціалісти також зазначають, що їм не вистачає державної підтримки, не лише фінансової, а й політичної. Адже більшість родовищ газу знаходиться на території анексованого Криму, тому роботи з видобування зараз припинені. Україна потребує порядка 30-35 мільярдів кубометрів в год. Зараз добуваємо 20 мільярдів. Нам потрібно рости, наращувати собственну добычу. Один із виходів, которые видят эксперты, добывающие компании, это развитие морских проектов. Організатори конференції сподіваються, що вони зможуть привернути увагу держави та іноземних інвесторів до проєктів. А також, що такий захід буде проводитися щорічно, аби відслідковувати результати співпраці. Ірина Мединська, Владислава Шаповалова, «Факти».